Wszystkie światosiorby powinni się zacząć molekwą odcinać. Dozwolę. Stajmo, ja świecił świeczku. O. I każdy ma odcinać. Bo powinni nam być odcinać. Chrystus, który śmierci, śmierć podarowy, ten się zapasuje. Отче наш, єси на небесах, святе тіло і ім'я Твоє, святе Духа Твоє, і воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденного дай нам сьогодні, і нам зробимо наші, як на землі, всяка земля. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від зла. Бог Твоє, царство, і сила, і слава, і себе, святе Духа. І нині, по всім часі, на віки вікові. Благослови, Господи Боже, єдинтиським і дуже пітєм рабам нашим і сотворінням нашим Пану. Вірне. Амінь. Єсть. І дай їм дякую. Все, все, вже. Навіть на ній, в бою.